Харкові нині проживає більше 100 тисяч переселенців. І про всіх їх тут намагаються подбати і допомогти. У терцентрах соціального обслуговування усіх районів Харкова спеціально для них обладнали кімнати. У Київському, наприклад, нині живе 6 переселенців. До них часто навідуються представники влади, адже крім того, що люди втратили свої домівки, їм ще й важко адаптуватися у великому місті. Багатьом потрібна і медична, і психологічна, і соціальна допомога. Коли к нам стало прибувати велике кількість людей, ми почувствовали такой, знаете, сильный импульс от харьковчан, который заключался в том, что они желали помочь этим людям. Они начали нести одежду, еду в наши территориальные центры. Образовались команды волонтеров. Прекрасно сработала команда станция Харьков на вокзале, которая помогала людям перемещаться, находить временное жилье. Сработала медицина наша, которая безотказно абсолютно принимала всех людей, которые обращались за помощью. Сработали социальные службы, которые помогали оформлять различные виды пособий, регистрировали этих людей. Крім територіальних центрів, переселенців із зони АТО селять і у модульному містечку, будівництво якого профінансувала Німеччина. Вдень воно більше схоже на дитячий садочок. Куди не глянь, всюди бавляться діти. Старші на дворі на майданчику, менші у ігровій кімнаті, яку переобладнали із їдальні. Жодна кімната у транзитному містечку не пустує. Щоб отримати тут житло, люди стають у чергу. У нас 10 чотириквартирних домиків, розрахованих на 2 кімнати, на 4 сім'ї, це блочні модулі, і 3 общежитія, розрахованих на 14 жилих кімнат. В общежитіях знаходиться спільна кухня, спільна столова. На даний момент, на сьогоднішній день, проживає 383 чоловіка у нас, із них 186 дітей і 35 інвалідів. Багатодітна мама Яна Чайковська показує свій найбільший скарб – 3 діточок. Разом із ними чоловіком і батьком майже рік жили у гуртожитку транзитного містечка. Тепер нарешті отримали можливість переїхати у просторіший модульний будиночок. Жінка каже, готова була миритися із побутовими труднощами, аби лише діти були у безпеці. До того ж, харківська влада, за її словами, робить усе для того, щоб діти переселенців цікаво проводили дозвілля і швидше адаптувалися від стресу. От ми їздили в дельфінарій 2 рази, потім театри, цирки, багато. Тому мероприятия различного плану. Дітки їздили в парки, починаючи Артема, Шевченка, парк Горького теж предоставляється. Такі мероприятия сюди нам привозили клоунів і різні теж Красний Крест рисували дітки, там писали конкурси різні. Харківські власті дуже багато вложили, щоб допомогти. Ми прекрасно розуміємо, що потеряв свій дом, потеряв свою звичну життя, люди повинні обрести щось таке, що дозволить їм себе комфортно почувати. Таїсія Грибанова живе у модульному містечку вже майже рік. Тут у неї народилася онучка, якій вже майже 10 місяців. Всім обезпечено постільне белье, принадлежності, посуда, холодильник, санузел, гаряча вода круглі сутки, з отопленням теж добре. У транзитному містечку проживають переважно пільговики – матері-одиначки, багатодітні сім'ї або ж сім'ї, на утриманні у яких є інваліди. Серед них і Людмила Петренко із антрациту. Вона мама 3 дітей. Її доньки вже пішли у Харкові в школу, а син потребує особливого догляду, тому вона не працює. На роботу влаштувався чоловік. Усім необхідним її сім'ї допомагають благодійники і Департамент праці та соціального захисту населення Харківської міської ради. Хочу виразити огромну благодарність адміністрації городка, а також Щербіні Сергію Вікторовичу, це найголовнішим чесні, який теж присутствував на нашому заселенні, Султані Олександровні Горбунової-Рубан, за те, що вона предоставила нам це жилье. Звісно, німцям теж, які ці домики поставили. Всім огромне дякую, тому що створили всі умови для проживання, для нашої життя, щоб дітям було удобно, комфортно і щоб діти себе чувствовали просто в безпеці. Модульне містечко перебуває на балансі комунального підприємства «Харківспецбуд». Місто оплачує переселенцям електроенергію. Завдяки допомозі чиновників для дітей обладнали приміщення для бібліотеки. Щотижня на території транзитного містечка веде прийом педіатр та працюють психологи. Приємний і красивий сюрприз зробило жителям підприємство «Харківзеленбуд». Воно подарувало саджанці для клумб, які нині квітнуть. Більшість переселенців продовжили піврічні договори на проживання ще на 3 місяці. Багато з них планують у модульному містечку зимувати. Проте всіх цих людей об'єднує одна велика мрія –
Вони мріють повернутися у свої рідні домівки, на землю, де панує мир та злагода.